мене є моя якась відповідальність, так, і бажання встигнути, бажання зробити побільше. Тут я відчуваю себе вільною. Отако дихають орки, а я відчуваю себе справжньою та вільною. Ніхто не планує завтрашній день, мабуть, крім командування. Коли закінчиться війна, до нас повернеться мир. У нас буде все добре. Мабуть, 24 лютого 2022 року кожен, хто не пішов на зустріч оркам, не пішов в наше ЗСУ, той став волонтером. І ця доля була і моя. Тому що стало таке питання, що робити? Що робити? Тікати, йти на зустріч. І якось воно отак от само все склалося. У нас перші люди виїжджали, це був автобус грузовий з сидіннями, табуретками. І отак нас їхали люди. А за цією машиною ставали інші люди, вони ставали колони своїми машинами, вони підходили до мене і питали, чи можна ми поїдемо з вами. Так страшно було, було страшно залишатися одному. І отак от вивозили перших цих людей, так відбувалася евакуація. Волонтери, вони більш подвижні, вони більш мобільні, вони, їм менше треба збиратися, да, труси, носки погнав. Тому нам не треба багато часу, щоб приймати рішення. Тому ми фігара тут, фігара там. І спочатку це були цивільні, потім, звісно, так як я мої родичі, всі мої хлопці на фронті, я туди переміщалася, потім я якось це разом все робила, потім це були тільки військові, потім це знову були цивільні, тому що така ситуація склалася в нашому місті. В якийсь час я вже зрозуміла, що ну все, воно все працює, все, всіх возять, все добре, все гарно. А в мене там брат. І я отако все це похопала, і мені треба було відвести йому носочки. Лише зрозуміло, базово було це не носочки. Базово було на жаль і на жах хоча б попрощатися. Тому що в попихах він поїхав, десятка, вийшла одразу в бої. Десята Едельвейса, він в мене танкист. От. І ми отако, ти туди, а тут жінки, евакуація. Мені не цього було тут. Я зупинилася, я розумію, що мені потрібно. Потрібно, бо я не знаю. Я не можу уїхати, бо я не хочу уїхати. І є дуже великий шанс, що я тут і залишуся в цій землі. А він там залишиться, тому що не було в мене впевненості, що ми витримаємо. Не було такої впевненості. Я думала, що нам жопа. І я їхала, щоб попрощатися. До речі, до якогось часу, доки я не звикла, тому що до того, що ми кожен день ризикуємо життя, я намагалася з ним зустрічатися настільки часто, щоб кожен раз попрощатися, щоб кожен раз відчути оце тепло його, віддати тепло своє, щоб якщо щось трапиться, щоб ми розуміли, що це останнє тепло ми друг другу віддали, щоб не так було тяжко далі жити. Я їздила до брата, я з ним проїздила, от знаєте, як його пересування було по лінії фронту, там починає з київського напрямку і вже на схід. І отако я за ним ковиляла, а за одною, за іншими бригадами знайомилися, спілкувалися. Ну, якось так воно і вийшло. Як в такому ритмі життя вдається втримуватись морально, психологічно, і чи вдається це взагалі? Я думаю, що коли вже настане мир, ми з цим всі потихенечку розберемося. Але зараз у людей стільки страху, просто ми адаптувалися і його не відчуваємо вже так остро. Тому ми всі виглядаємо більш-менш нормально. Але це тільки на вигляд. Тому що якщо кожну людину взяти окремо і спитати, ну як ти?
Ох, на тебе полється, Боже, якогось тобі чорта понадобиться, хто що там сказав, хто що тут, а в Фейсбуці написали. Ми повинні жити своїм життям, вибудовувати своє життя, своїх дітей, свого майбутнього. Ми цього не робимо. Ми аналізуємо всіх, не себе. То як ти? Я? Мені здається, що добре. Тому що, я кажу, я роблю те, що мені в кайф. От якось так, такий от шалений якийсь шлях, півтора року, і не можу сказати, що це було, та, це було зрозуміло, що ти туди дійдеш. Ні, це такий, знаєте, якийсь розвиток, що ли? Волонтер розвивається, це теж професія, розумієте? Якщо перші тижні ми бігали там, як курки з відрубаною головою, да, і не знали, Боже, куди впхатися, і що робити, Боже, то зараз це вже ти розвиваєшся, ти вчишся, ти намагаєшся ще якусь професію освоїти. В моєму випадку це парамедик. У мене загинув друг, його не довезли, дуже пізно евакуювали і не довезли до шпиталю. І я сіла і думаю, ну, треба щось робити з цим. Тому що немає такого в мене відношення, о, статистика, скільки там хлопців загинуло. Це чиїсь діти, це чиїсь друзі, чи це чиїсь родичі. І я зрозуміла, що щось треба робити саме з цим, з цією евакуацією, з тим, що я можу зробити. Тому що я можу розмовляти, знаєте, як диванний боєць по типу, що я про це взагалі думаю. А можу розмовляти з точки зору, що я можу встати та зробити. І отак з'явилися швидкі. І я можу сказати, відповідально, так вони потрібні. Потрібні лікарі, потрібні медичні працівники. Я бачу, що робиться в шпиталях, я бачу, з якими проблемами вони стикаються, що не вистачає місць, що поранених багато. І це те, про що я можу розмовляти, розповідати. Так. Мені здається, жодна нормальна держава, вона не в стані приймати таку кількість поранених, яка в нас зараз є саме із-за війни. У мене з'явилася своя теорія на тему страху, чому я зараз не відчуваю страху. Мені здається, що до такого рівня адреналіну я просто звикла, і він у мене в крові. Що я пристосувалася до відчуття страху і просто острий його вже не відчуваю. Тому що не можна сказати, що я не боюсь. Неможливо. Я завжди боюся. Коли ми на виїздах, я боюсь. Я поранених боюсь. Я боюсь зробити щось не так, я боюсь за своїх близьких. Я майже завжди ходжу в церкву і молюсь, тому що я боюсь за близьких. Я завжди боюсь, але це вже таке якесь звичний стан для мене. Ми ж теж росли на книжках, фільмах про війну. Я пам'ятаю той час, коли усі казали, що це все можна пережити, аби тільки не війну. І я не розуміла, зараз я розумію, що це за слова, коли тобі кажуть чистого неба над головою. Це відбувається по принципу, в тебе там брат воює. Він каже: Женя, нам треба, знайди десь, може чимось можеш допомогти, я знаю, в тебе багато знайомих. Ти починаєш щось там шукати. Потім до тебе дзвонить якийсь там твій знайомий, котрий теж пішов у військо, і йому там щось треба. Ти приїжджаєш туди, віддаєш все, до тебе прибігають, кажуть, слухай, ну нам треба оце, оце, оце. І от якось так воно і відбувається. Це не відбувається, я собі вирішила, сидячи вдома з дивану. Чи існує зараз якась взаємодія між волонтерами і державою? Якби держава оце все якось ладнала, а я вважаю, якщо у вас висококваліфіковані менеджери з такими зарплатами, любі мої, може почнемо працювати, а не вирішувати, яке свято святкувати? Може ми почнемо якось це розподіляти, щоб навіть поняття волонтер вже не було? Півтора роки. Нам потрібні парамедики. Хай цей волонтер йде, вивчається на парамедика і буде парамедиком. Чи хай цей волонтер
вивчається, становить, ну, подобається йому допомагати. Подобається йому Донбас, але з якоїсь там причини він не хоче або вважає, що не може воювати. Він стає водієм. Дівчата йдуть на кухню готувати для хлопців їжу. Встають на професії, які оплачуються, а не добровільно, на якихось основах, тому що хлопцям знов-таки чогось не вистачає. І ти вже мітишся, і ти вже несеш, як той аїст в клювіки, приносиш, і ти не вспів закрити свій гештальт і сказати: «Єс, я молодець, як тобі вже новий дзвінок», і ти вже несешся в якесь інше місце, а тут ти організовуєш ще це. Волонтери многофункціоналі настільки, що такої професії просто немає, не може бути. Ми би були професіоналами своєї справи, якби би волонтерство нас відпустило. Ми би розвивалися і все так же би допомагали, але кожен на своєму місці, відповідно своєї професії, получаючи за це якісь кошти, на які би ми могли утримувати свої сім'ї. Але життя волонтера не таке, тому ми бачимо. Вигорів, сказав, що я повертаюсь до життя, тому що мені треба заробляти, в мене сім'я. Не витримав нагрузки, загинув. У нас різні волонтери. І я ще раз наполягаю, якби держава виконувала свої обов'язки, такої професії, як волонтер, не було б. У всякому разі не було б військових волонтерів. Не було б волонтерів на щиті, не було б волонтерів на евакуаційних бригадах. Всього б це не було, цього не було. Це були б професіонали, які працюють на зарплатню, виконуючи свою справу. Тому так, я вважаю, що підтримки по виходу від держави наразі, знаючи кількість волонтерів на фронті, підтримки від держави повноцінної, повномірної, її попросту немає. Я закохана у Донбас. Ніколи не думала, що це для мене буде, взагалі-то ця місцина буде мати для мене якесь значення. Ти бачиш, після 14-го року була якась така образа на все те, що тут відбувалося. От, а зараз цей дім, я сюди хочу. Мені подобається, розумієш? Тут все таке справжнє. Я розумію, що зараз все трошки поділилося. Є люди, які продовжують, не глядячи на те, що в нас війна, продовжують жити якимось своїм життям, налагоджувати його, наскільки це можливо в умовах війни. Але тут, саме тут, мені подобається, що тут, можна сказати, що тут працює закон совісті. Тут я відчуваю себе вільно. Отако тихають орки, а я відчуваю себе справжньою та вільною. Я знаю, чого ми тут, я знаю, заради чого, що нас об'єднує. І це така крутезна спілка, без якої я вже і не можу. В мене темп, ритм, він такий, який я задаю сама собі. В мене немає начальника, який би мені казав, що мені робити. В мене немає. В мене є моя якась відповідальність, так? І бажання встигнути, бажання зробити побільше. Кожен раз, знаєте, як про волонтерів кажуть, їм недостатньо, треба більше. І інколи таке враження, що якщо не я, то цю війну взагалі ніхто не виграє. От, і тому темп становиться великим. Але потім я себе зупиняю, кажу: «Жінко, треба віддихнути. Все, видихай ББР, тому що якщо ти зламаєшся, то хто буде організовувати цей процес?» Я розумію, яка на мені відповідальність за це, і тому так, я відпочиваю. Якщо от можеш згадати, пригадати своє мирне життя, то чого найбільше зараз не вистачає з того мирного життя? Мені дуже не вистачає свободи. Я, як творча людина, була вільною. Зараз я не вільна, тому що почуття відповідальності, почуття того, що я не залишу їх. Навіть, чого би мені це не коштувало, я їх не залишу. І от
Я сама себе тримаю. Я ж жінка, ми можемо всі виїжджати. Я сама себе тримаю, тому що тільки коли це все закінчиться, коли буде перемога, коли ми всі вільно здихнемо, от тоді я буду вільна. Військові не розмовляють з цивільними. Вони не розповідають, як в них справи, вони мовчазні з ними, тому що стикаються два досить різних світу. Світ військового, так, і того, що робиться на фронті, і світ цивільної людини, і вони не розуміються. Ми, як якась така прослойка, ми військовими не сприймаємось як військові. Вони розуміють, що ми цивільні, навіть якщо ти військовий волонтер, ти цивільний. Тому що ти на фронті, ти турист, ти приїхав та уїхав, ти там не живеш. Але ти продовжуєш залишатись творчою людиною, менше з тим. І як поєднується ця творчість із військовим волонтерством? Ти знаєш, насправді я дуже така вимоглива до себе, тому я можу сказати, що моя творчість з повномасштабкою, вона закінчилася. Тому що в мене було декілька робот, я намагалася, навіть прикладала зусилля дуже великі, щоб щось написати, ні силою, ні якоюсь там, ні якимись іншими зусиллями, я не змогла відновити в собі ці почуття. В мене навіть така теорія з'явилася, що завдяки тому страху, який в мене був з першого дні, тому що я не військова, я була не готова, що в мене будуть летіти якісь гради, снаряди, я навіть не розуміла, що це. І в мене є дуже така смішна про мене історія на тему моєї творчості. Я стояла в себе вдома на другому етажі і дивилася на горизонт. Була ніч, і я дивлюся, такі яскраві краски, Боже, таке воно все жовте, помаранчеве, червоне. Я думаю, Боже мой, яка гарна картина, якими красками, якими, чим би я малювала цю картину. Як почала ця картина летіти в мене, то ж це був град, і його було бачно, як вони запускали його в нас. Воно все летіло, грохотало, дом почало трусити. Я збіжала, я навіть в своєму житті, навіть, мені здається, ніколи не розвивала таку швидкість. Я збіжала на перший етаж, і я зараз пам'ятаю, я взяла ковдру і натягнула її чомусь на голову, і навколішки встала. І думала, це все. Невже так? Як вдається зберігати баланс між військовим волонтерством, цивільним життям? Я стикалася з тим, що мені казали, і в мене така образа була, коли це мені сказали, що я не хочу жити в Україні. Я кажу, чемодан, вокзал, Московія. Вона каже, ти не розумієш. Я не можу жити, думаючи, що в мене зараз може прилетіти, чи в моїх дітей прилетіти цей снаряд. Хто мені дасть гарантію безпеки? Я думаю, а ми там за що коверсаємося? Жінко, не будь такою слабкою. Але коли я прийшла додому, я подумала про те, що так, в мене дорослі діти. А коли в тебе маленькі діти, це ж взагалі як? Вони, їм страшно, але вони продовжують жити. Вони живуть. Там, в той світ, коли я їду на Донбас, там трошки інший світ. Там трошки інші закони, там трошки інші правила. Тому що ми ніхто не знаємо, скільки ми там проживемо. Да? Бог, ні, ми там не ходимо, Боже, я завтра здохну. Такого немає, зрозуміло. Але ми розуміємо, що все не гладко. Але ми там теж живемо. Просто в нас трошки інші умови. В нас то теж є своє дозвілля, воно трошки інше. І так, хтось спить в окопі, хтось спить на підлозі, хтось спить на спальнику, хто без. Це по-різному буває, хтось в машині взагалі. Ось. Але по відчуттям вони різні. І для мене частіше той світ, тому що там справжня дружба. Там не мають значення гроші. Там не мають значення машини. Ні, машини треба. Машини, людоньки, машини треба. Але немає різниці, яка в тебе машина, аби вона їхала. От, там все більш для мене справжнє.
там немає почуття завтрашнього дня. Ніхто не планує завтрашній день, мабуть, крім командування, мабуть. От. Але цивільних вони налаштовані на майбутнє, тому що там діти, тому що там відповідальність у цивільних, відповідальність за там дітей, сім'ю, у військового відповідальність за себе, за свій сектор, за свого побратима, трошки таке воно різне. А про баланс. Неможливий цей баланс, якщо ти не займаєшся тим, що тобі подобається. І в мене такі, мабуть, по життю така фігня. Якщо ти кайфуєш від справи, ти будеш в балансі.